мільйонів, всі про паливо. Всі хочуть перевірити, але перевірити у свою кишеню. А на що ви наняли юриста, що ми не могли б порішати? Ну, ребята, ну, безпредельщики, розумієте? 300 гектарів землі, він йому 500 тисяч виписав. Йому треба 4 роки чи 5 відробляти. Я знаю, що президент це должен почути, оцей виступ. От по питанню палива, сьогодні всі про паливо. Всі про паливо, паливо, паливо. Почався 20-й рік, от, і в березні місяці мені на направлення дає такого листа здорового обласна податкова інспекція, ну, чи як там, служба, обласна податкова служба. Що Микола Петрович, відчитайся за солярку за жовтень місяць 2019 року. Ну і там отаких три, це одна сторінка, друга сторінка і третя сторінка. Все отак, отакі абзаци, і кожен абзац – стаття, стаття, стаття. Звернувся до адвоката, поможи, бо тут одні статті, тут читати нема, що одні цифри і це, я ж не розбираюся. І ми дали обґрунтовану відповідь, десь листків, напевно, із 50 чи 80 ми заложили у конверт, відправили. У жовтні місяці приходить, знову десь у половині жовтня приходить друге, дай за листопад, так само отчот. Ну, каже, ми там вже давали отчот, але оці я зараз, ці параметри ще давай дамо, ну, потім, по листопаду. Знов дали, відправили, сьогодні відправили, ну, на другий день вони приїжджають, вони не отримали ще його, ну, цього, ну, наше. Приїжджають і мене повідомляють бухгалтера, що приїхала податкова перевірка. Я приїжджаю, заходжу в кабінет, вони в пов'язках ходять двох. Кажу, ну, мене Михайло Іванович, кажу, Михайло Іванович, а ну, дай на книжку відмітить хлопців. Ну, зайшли, треба ж відмітить. Ну, як? Дай направлення. Дають направлення. Я, кажу, Миша, з ними копію. Ну, а ну, хлопці, що ви хочете тут, нате з юристом поговорити? У хлопців на свої руки колотиться. А на що ви наняли юриста, що ми не могли б порішати? Молодший, каже, з їх там. От. Ми не могли порішати, ну, кажу, да, ти що мене навчиш, що мені рішати, що не рішати. Ну. І ми до юриста, ну, каже, давай так, на п'ятницю хай приїжджають, і ми з ними розберемось. І ми їм на п'ятницю даємо обґрунтовану відповідь, чому ми їх не допускаємо до перевірки. У двох листах, на моєму розпишись листі, ти ж приїхав на перевірку. На книгу відміться, що ти приїхав, ну, ось у п'ятницю. Не відмічається в книзі, не бере листа, тікає з кабінету. І потім пишуть якісь там нісенітниці, протоколи, і мені вже виписують тисячу штрафу, типу, що я не предоставив ніяких документів. Ну, ми мушені були звернутися в окружний адмінсуд міста Житомира. Ну, і в цьому суді ми, ну, ухвала на нашій стороні, і 14 тисяч, там, 700 мені сьогодні податкова винна грошей за послуги адвоката і так, ну, цей, і судовий збір. Дзвонить телефон, і навіть без номера. До мене, щоб без номера позвонив, то він забувся, хто його батько. Ну, це ж хапуга, якийсь бандит без номера може дзвонити. Ну, якщо ти офіційний державний чиновник і приїжджаєш на перевірку, треба, щоб твій номер я зафіксував, що ти дійсно мені дзвонив. Обов'язково книгу. У мене книга, оце, отака книга, вже кончають списувати, ну, перевіряючи. Дуже, дуже багато, ну, оцих нюансів, всі хочуть перевірити, але перевірити у свою кишеню. Але їх, видно, заінтересувало, ну, хлопець нормально працює, ну, хвалити себе не буду, але, напевно, у першу десятку області я уходжу по сплаті податків. Їх це не інтересує, вони не за державу переживають, вони переживають, ну, Новий рік наближається, і треба було подійти до цього. Наш ти наймав фермер, чи то адвоката фермер, коли з нами що, не можна домовитися, так? Да. Я ж бачу, як домовляються, що вони з цих фермерів роблять. Да, фермери скасують в одну мить, тільки, ну, просто треба, уже ж тоді не хотіли наймати, ну, не пускати просто на підприємство, наймати юриста і давати, ну, обґрунтовану відказ, обґрунтований. Даємо відказ обґрунтований, він не бере, у його руки колодці, тікає до себе назад у Житомир. Чого ти приїхав сюди? Даю книгу відмітитися, не відмічається. Це чайківський інспектор там. Ну чого ти сюди? А той вже не приїхав, бо десь вже, ну, простудився, чи може коронавірус, вже не приїхав
на другий раз. Той молодший, що казав, а що, договориться не можна? Ну, прямо, ну скандал. Ну мені сьогодні цьому фермеру отаке іти до мене і це поводиться, це ну, просто ну, не гарно, по-хамськи, розумієте? Ну, ребята, ну, безпредельщики, розумієте? Так, як і кіпріоти ці я з грошами своїм приїхали, невідомо з якого походження, так і ці ребята на державній службі. Ну, не можна так, ну. Вітаю вас на курсі «Чітке ТЗ». Я Шитюк Костянтин. Моє ім'я Кирил Дружинін. Мене звати Білінков Артем. Віталій Шубранський. Мене звати Віктор Боровик. Моє ім'я Дмитро Максименко. Мене звати Сергій Скот. Мене звати Євгеній Сипиженко. Навчайтесь разом з нами, ставайте ефективнішими та заробляйте більше грошей. Уже після цих судів їду я 8 лютого 60 кубов поставити ліцензію, ну, на 60 кубов. Переписую заяву, ставлю 60 кубов, от, заходжу в городську податкову, Житомирська, там вона біля танка знаходиться. Тут в фоє, нанизу, в сінцях, як то каже, забрали, може, 50, може, 60 чоловік у коронавірус. Ми значимі люди, ми податкова, ми значимі люди. І тут коронавірус, ви давайте, ребята, всі тут збирайтеся і нам заяви. Кожний рік треба відмічати, 780 гривень давати. Ну, це прийняли, парламент прийняв, ну, цей гетьман, це, ну, вони просто президента поставляють. Ну, не можна таке здіватися. Ну, я нормально, я десь більше 20 мільйонів сплатив податків. І я сьогодні буду нагинатися перед цим, ну, і що характерно, що вже податково займається калібруванням бочок. Я ось, побачите зараз заправку, я її накрив шифером, ну, колись. Лиш побив все, накрив шифером. Я должен відкривати, знімати кришу, бо приїхала податкова. Замирати, що в мене знаходиться. Да я по 3 стакани солярки кожен день п'ю, я перед вами не буду відчитуватися. Що ви робите? Ну, чим ви займаєтесь? Це калібрування бочок податкове. Ти от калібруй землю, 35 тисяч гектарів ну, в нашій місцевості землі, а 200 мільйонів оборот. 200 мільйонів збирають усього податків. Прокуратура, податкова, СБУ. Міліція, усіх зібрали 200 мільйонів, не податків, а валового збору. Валового збору у 35 тисяч гектарів, а? Ну це ж, ну, не синітниця, раді Бога. Займіться вже роботою, ну. Це порушує всі, ну, всі норми законодавства. У нас же є закон про селянське фермерське господарство, де ми знаходимося на спрощеній системі ведення обліку, на спрощеній. Там же є в законі, навіть свій податковий кодекс, вони і тут порушують, ну, свій податковий кодекс. Їм по барабану, їх Новий год наступає, розумієте чи? Що ми не домовимося? Чи, ну це ж це нонсенс, ну не можна так робити, розумієте чи ні? І сьогодні 200 мільйонів валового збору по цьому, по 35 тисяч гектарів, це ж вообще, це, ну, це пародія, розумієте? Хай, ну, аграрії почують, вони ж, ну, вони розбирають, про що мова йде. Або 90% олії видавлюють із соняшника, це ж десь же воно щось береться, щоб його видавити. Це законне рейдерство. Це ж 200 тисяч не вийшло, а давай так. Це колись, ось у нас тут Білка є, і десь там старожили розказують, що от тут через річку, через Тетерів. І там хазяїна вислали, а шестеро дітей і жінка осталися вдома. От. І вони заходять, брать нема чого в хаті. Один комсомолець лізе на хату, і з хата соломою крита, і там от і жердки такі, ну, жердя. І перевісла прив'язані, снопи прив'язані, хата крита, і вони снопа прив'язують перевіслом до жердки. І він вилізе ножиком, ці, ну, перевісла перекидає, і хату розкриває, діти плачуть. Оце те саме зараз податково робить 300 гектарів землі, він йому 500 тисяч виписав. Йому треба 4 роки чи 5 відробляти цю, ну, не їсти нічого, ну. Я як починав фермерство, да, ще колись, як я починав, в 92-му році, ми до 97-го року ми пекли хліб вдома з дружиною, розумієте? У нас не було, ну, абсолютно, я розумію, як почати з мотоцикла оце розвинути сьогодні це підприємство, розумієте? І сьогодні, ну, і так же упорно не давали мені цю землю тоді, упорно тут у районі, що як я виходив з кабінету першого секретаря, то за мною трохи суха щекотурка падала, я закривав плотніше двері. Як інші. І мусив їхати до Леоніда Даниловича Кучми, тоді був Іван Салій, головою адміністрації робив у його, ну,
у цьому. І на прийом попав на вулицю Шовковічну, де вони сказали, оце на протязі місяця буде виділена земля. І дійсно приїхав префект, ну, приїхав із області і сказав, що більш нікуди не їдь, більш нічого, вам буде на протязі місяця виділена земля. І так і вийшло. Треба трошки устрожати це діло. Програли хлопці суд, пишіть заяви, я у травні набираю худобу пасти, може попадете. Ну, у мене все, ну іначе не можна розмовляти. Ну, нельзя розмовляти. Тільки треба юридично з ними розмовляти і все. Бо там є ще деякі юристи по телебаченню, ну по заказному телебаченню виступають, що хлопці калібруйте бочки, хлопці це. Ні, не бочки калібрувати, там треба наверху калібрувати. Ну, оцих ребят і у Верховній Раді трошки покалібрувати, щоб президента не поставляли. За спиною президента, я знаю, що президент це повинен почути, оцей виступ, розумієте чи ні? Ну, він повинен почути, я простий, я селянин, мені тут тарати нема чого. От. І сьогодні у свої роки я нікого не боюсь, ну, я працюю чесно, я плачу більше, наверное, 20 мільйонів, ну, просто я не підготувався, я міг би дати навіть розкласти, яких я податків минулий рік сплатив. Їх це не входить, їх держава не при чому там, ну, скільки ти військового, скільки ти ПДФО, скільки цього соцвнеску сплатив, скільки ПДВ сплатив, 4 мільйони ПДВ сплатив, минулий рік десь більше 5 мільйонів ПДВ сплатив. Це живими грошами віддав у державу, вместо того, щоб ці навіть ПДВ щоб повернули, ми б сьогодні меліорацію провели, вапнування провели б, розумієте чи ні? Може б зрошення провели б. Ну, в мене все коротенько так, так. Да.